Я працювала в КП Харківодоканалу, а зараз нахожусь в декретній відпустці. Коли почалася війна 24 лютого, мої діти проснулися від страху, від ракети, від шуму. Мої діти боялися вийти навіть з дому, голодали, зв'язку не було, і з рідних немає нікого. Від держави я отримала тільки по народженню дитини. Моїм дітям 2 та 6 років. Цих грошей не вистачало, щоб задовольнити потреби дітей. І гуманітарну допомогу ми рідко отримали, тому що не було зв'язку, не було із рідних, щоб допомогти нам в їжі та засобам засоби гігієни. Ми зараз проживаємо у родичів, які нас приютили. І ми хочемо, щоб закінчилась війна, скоріше всього. І мої діти вже бояться вже від шуму, від ракети, від всіх. Дякую за допомогу.